Голова Європейської комісії привітала перемир'я між Європейським Союзом та США, що поклало край найтривалішій суперечці в історії світової організації торгівлі. Сторони домовилися на 5 років скасувати мита на товари обсягом 11,5 мільярдів доларів – від вина з ЄС до тютюну і спиртних напоїв зі США. Тарифи вводили обидві сторони через невдоволення Вашингтона і Брюсселя державними субсидіями в авіаційному секторі. У США їх виділяли американській авіабудівній компанії Boeing, а в ЄС – її європейському конкурентові Airbus. Сьогоднішня угода справді перегортає нову сторінку в наших відносинах, бо в галузі авіації ми переходимо від судових розглядів до співпраці. І це після майже 20 років суперечок. Це найтриваліше торговельне протистояння в історії СОТ. Торговий представник США Кетрін Тай каже, що суперечка дала змогу іншим країнам розвивати свою індустрію. Упродовж майже 20 років ми боролися один з одним в умовах конкуренції між нашими промисловостями. Поки ми брали участь у цій боротьбі, інші скористалися можливістю започаткувати своє власне виробництво. І ми були дуже зайнятими боротьбою один з одним, щоб звертати на це увагу. Вона додала, що угода дасть змогу обом сторонам обговорити, як протидіяти інвестиціям в авіацію з боку неринкових суб'єктів, маючи на увазі, зокрема, Китай. Угода щодо великих цивільних літаків містить зобов'язання співпрацювати, щоби протидіяти загрузі, яка існує через китайські амбіції створити авіаційний сектор неринковими методами. США та ЄС також домовилися утворити робочу групу щодо цього питання, надавати фінансування на ринкових умовах і бути в цьому прозорими, а також уникати підтримки, яка може зашкодити іншій стороні. Сім осіб зникли безвісти після раптової повені в Непалі. Про це повідомляє влада. Це сталося в регіоні Сінгхупалчок, що на кордоні з Тибетом. Дощ лив усю ніч, унаслідок чого вийшла з берегів річка Меламчі. Затоплено десятки будинків. Я чула, що є загиблі. І ще 4 місцеві жителі зникли безвісти, але ми не знаємо подробиць. Хтось устиг перебратися на височини, інших довелося рятувати вертольотами. Людей, що живуть уздовж річки Нараяні, яка в Індії відома як Гандак, теж закликали бути напоготові. Вода в річці вже піднялася вище за небезпечну позначку. Від раптових повеней постраждав і сусідній Бутан. Там у віддаленій місцевості змило табір, унаслідок чого 10 людей загинуло, 5 постраждало. У Непалі та Бутані почався сезон дощів. Зливи тут ідуть уже ось як 4 дні. У Сіамській затоці дослідники занурюються на дно, щоб випустити в дику природу маленьких бамбукових акул. Це донні риби, що мають смугасте тіло і довгий хвіст. Останніми роками через популярність серед акваріумістів і шанувальників екзотичної їжі вони постали перед загрозою зникнення. За останні кілька місяців дослідники випустили багато молодих бамбукових акул у Перській затоці. Вони хочуть, щоб не було підстав тримати цей вид у червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Ми пірнаємо на дно океану, щоб випустити акулу в безпечному місці. Так вони матимуть більше шансів вижити, ніж більша частина тварин, яких випущено на поверхні води. На поверхні їх можуть з'їсти великі риби, або вони випливуть із захищених зон. Минулого тижня дослідники випустили 40 бамбукових акул віком від 2 до 3 місяців у спеціально побудованому штучному кораловому рифі на глибині 18 метрів. Цих акул виростили в інкубаторі. Можна сказати, що я допомагаю дитинчатам бамбукових акул з'явитися на світ. Я розрізаю оболонки яєць, щоб їх звідти витягти. Цей вид живе в Сіамській затоці, а ще трапляється в Південно-Східній Азії, Японії та Північній Австралії. Вони народжуються з яєць, тому мають менше шансів вилупитися і вижити природно. Їхня популяція і так уже мала. До того ж, їх ненавмисно ловлять рибалки, і довкілля не сприяє їхньому розмноженню чи збільшенню популяції. Так цей вид у дикій природі опинився під загрозою зникнення. Бамбукові акули – одні з найдрібніших морських хижаків.
Виростають максимум до 1 метр 20 сантиметрів. Для людей вони безпечні. Чим більше багна, тим ефектніше видовище. В Угорщині проходить фестиваль «Babot Offroad». У змаганнях із трофі-рейду бере участь 2000 позашляховиків і квадроциклів. Перегони проходять біля села Шомоть-Babot. Такий досвід водіння ніде більше не дістанеш. З часом шанувальників перегонів по бездоріжжю звідусіль витісняють. Але в нас для них є місце, і на цій землі можна робити все, що схочеш. У змаганнях беруть участь як потужні дорогі позашляховики, так і повністю перебудовані автомобілі. Іноді на трасі машини ламаються, але власники швидко їх лагодять. Тут панує атмосфера єдності. Цих людей об'єднує любов до інженерії. Усі вони шанувальники машин. Загрузлі в багні машини допомагають витягати і суперники, і глядачі. Тут дивовижна атмосфера дружби і згуртованості. Усі водії – наші друзі. Ми зустрічаємося щороку. Якщо хтось застряє, ми витягуємо його із багна. Тут люди допомагають один одному. Це незабутні враження, прекрасне місце. Перегони по бездоріжжю проходять тут із 85-го року. Першими організаторами були німецькі шанувальники офроуду. Через 11 років змагання стали проводити угорці. Вони розширили їх до масштабу фестивалю, під час якого проходять концерти та інші розважальні заходи. Також угорські організатори підготували велику грязьову ванну. Вона стала однією з перешкод на трасі. Фестиваль незмінно приваблює безліч глядачів. Цього року за 3 дні його відвідало 15 тисяч осіб. Це Абель – робот-гуманоїд, якого навчають розпізнавати людські емоції і бути компаньйоном людей, що мають різні недуги, наприклад, аутизм. Розробляють його в Італії. Абелю надають зовнішності 12-річного хлопчика. Це розширює діапазон спілкування. Раму і голову створив нідерландський дизайнер аніматронних машин Густав Гуген. Проєкт Абель – це кооперація технічних фахівців і художників, біоінженери науково-дослідного центру Енріко П'яджо в університеті Пізи, а також Густав Гуген з лондонської компанії «Біомімік» хочуть створити робота, який допоможе вивчати людські емоції і взаємодії людей. Камери, бінауральні мікрофони, ЕЕГ-шоломи і термосканери – це інструменти, які дають Абелю змогу вивчати і аналізувати того, хто говорить. Спостерігаючи за такими параметрами, як частота голосу, теплові зміни на шкірі, видимі в інфрачервоному діапазоні або частота серцевих скорочень, можна визначити людські емоції. Абеля урухомлюють численні двигуни різного розміру, більш як 20 місяців під штучною шкірою, забезпечуючи міміку. Ми хочемо знати, чи може машина допомогти людині зберегти здоров'я, не лише фізичне, а й розумове й емоційне. Це особливо важливо в деяких випадках, таких як розлад аутистичного спектра, чи поведінкові й соціальні розлади, чи навіть за розладів, подібних до хвороби Альцгеймера. Поки робот покладається на датчики, які треба поміщати на пацієнта, у майбутньому розробники хочуть перемістити їх усередину андроїда. Цих малят гімалайського ведмедя звуть Шарда і Нарда. Вони осиротіли ще зовсім крихітними. Малюків знайшли високо в горах на території Азад-Кашміру, який фактично є частиною Пакистану. Сільські жителі передали ведмежат співробітникам рибної ферми в Атхмукамі. Тоді вони були малими, як ошенята, і ледь розплющували очі. Охоронці ферми і добровольці шукали матір дитинчат майже 2 місяці, але марно. Тим часом співробітники рибного господарства всіляко дбали про малюків. Коли ми їх привезли, то зовсім не знали, що з ними робити і як про них піклуватися. Ми вперше виходжували ведмежат. Спочатку кілька днів ми їх сповивали і годували молоком із пляшечки. Потім зробили невелику клітку і перенесли туди.
Гімалайські ведмеді народжуються дуже маленькими і важать коло 400 грамів. Перші 30 днів життя вони зовсім безпорадні. Шарду і Нарду годували молоком 2 місяці. Потім перевели на фрукти й овочі. Зараз вони їдять і продукти з пшениці та кукурудзи. Хоч гімалайські ведмеді і належать до хижаків, але їхній раціон на 85% складається з рослинної їжі. Ведмежата стали місцевими зірками. Їх щодня відвідують і дорослі, і діти. Спочатку вони були маленькими, але я їх дуже боявся. Поступово ми стали зближуватися. Тепер щодня з ними граємося і дивимося на них щоразу, коли проходимо повз. Гімалайські ведмеді ведуть на півдеревний спосіб життя, тому дитинчата постійно здираються на дерева чи на споруди рибної ферми. Однак дорослішаючи, ведмежата стають агресивнішими, тому для них шукають відповідніший дім.